Итак, уважаемые дамы и господа, сегодня 27 марта 2015 года, 10 часов 2 минуты, и мы начинаем сегодняшний день специалиста. Пожалуйста. Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо черговий день спеціаліста служби формування основ здорового способу життя. Дозвольте представити вам людей, які знаходяться в студії. Яких ми запросили прийняти участь в нашому дні спеціаліста, які виступлять зі своїми презентаціями по тим темам, які установи вони представляють. По-перше, дозвольте представити вам общественная организация общества Красного Креста Приморского района. Майстренко Анжелика Савишна. Мельник Андрей Васильевич, начальник отдела информации и коммуникации с общественностью Главного управления по чрезвычайным ситуациям в Одесской области. И Ибирянин Сергей Евгеньевич, начальник сектора организации пиротехнических работ того же самого управления по чрезвычайным ситуациям. Ну, начнем. Я предоставлю слово сейчас, если вы не возражаете, предоставлю слово Анжелике Савишне Майстренко, которая представляет наш Красный Крест. Вы понимаете, дорогие коллеги, в какое время мы сегодня живем, совершенно неспокойное, тревожное, поэтому сегодня наше взаимодействие с Красным Крестом и с службой, управлением, главным управлением по чрезвычайным ситуациям является очень-очень такой тесной и насыщенной. Прошу вас, пожалуйста, Анжелика Савишна. Очко. Да, можно. Нагадую, Сосніна Валентина Вікторівна, головний лікар комунальної установи Одеський обласний центр здоров'я. Дозвольте провести презентаційну інформацію вам предоставити, надати про діяльність КУ Одеський обласний центр здоров'я за 2014 рік. Основні напрямки діяльності. Нова європейська стратегія здоров'я 2020 покладена в основу програми «Здоров'я 2020. Український вимір», яка сьогодні розробляється фахівцями України. Основним пріоритетом цієї програми є профілактика захворювань, формування умов здорового середовища та відповідального ставлення населення до свого здоров'я. В системі охорони здоров'я відбудеться переорієнтація діяльності первинної ланки медичної допомоги на профілактичні засади. Також буде активно впроваджено використання всіх видів реабілітації та відновного лікування. Це дуже важливо в умовах реформування галузі охорони здоров'я, яке відбувається у пілотних районах і яке буде поширено на інші регіони. Профілактичний напрям роботи визначено одним із провідних у сфері охорони громадського здоров'я і формування здорового способу життя. Адже санітарно-просвітницька робота є однією із найважливіших ланок у комплексі заходів первинної профілактики. Програма медико-гігієнічної інформації, яка закладена в основу профілактичної роботи, передбачає пропаганду здорового способу життя. А що це саме? Гігієнічні поради щодо праці, відпочинку, харчування, занять фізичною культурою та спортом, боротьби із шкідливими звичками тощо. Усі планові та позапланові заходи проводилися у співпраці з обласними позаштатними фахівцями, спеціалістами управління охорони здоров'я, науковцями Одеського національного медичного університету, спеціалістами облсес, з представниками громадського сектору області. Маю на увазі громадська організація Асоціація жіночих організацій Одеської області, Одеська обласна організація Товариства Червоного Хреста України, громадська рада при облдержадміністрації, громадський рух «Віра, надія, любов» з численними державними структурами та службами.
Основна санітарно-просвітницька робота у 2014 році зосереджувалася на: перше, організації та проведенні щотижневих прес-конференцій, брифінгів за участю керівництва управління та головних позаштатних спеціалістів. Друге, організація відкритих студій та засідань круглих столів в інформаційному агентстві «Одеса Медіа», інформаційне агентство «Паритет», програмі «Факти» на державному телебаченні в Одеському кризовому медіацентрі. Третє. Організації публікацій на медико-санітарну тематику в обласних, міських і районних газетах, відстеженні та аналізі цих публікацій. Четверте. На підготовці та поширенні серед населення області за участю засобів масової інформації пам'яток для населення, агіток та листків здоров'я. П'яте. Організації сюжетів та програм на обласному радіо. І шосте. Співпраця з громадським сектором області в питаннях санітарно-просвітницької роботи з населенням. Щомісяця на території відправляються підготовлені інформаційно-методичні листи до основних знаменних дат, рекомендованих Інститутом стратегічних досліджувань Міністерства охорони здоров'я України, як от Міжнародний день боротьби з онкологічними захворюваннями, Всесвітній день боротьби з туберкульозом, Всесвітній день здоров'я, Міжнародний день Червоного Хреста, День матері, Міжнародний день сім'ї, Міжнародний день боротьби з тютюнокурінням, Міжнародний день захисту дітей, Міжнародний день боротьби з наркоманією, Міжнародний день літніх людей, Всесвітній день психічного здоров'я, Всесвітній день боротьби з раком молочної залози, Всесвітній день цукрового діабету, Міжнародний день милосердя, Всесвітній день боротьби зі СНІДом, Міжнародний день інвалідів тощо. Щоденно оперативною інформацією поповнюється веб-сторінка Управління охорони здоров'я на офіційному сайті облдержадміністрації. Оперативно подається інформація для сайту МОЗ України з початку року по 1 листопада 2014 року на сайті розміщено 18 інформаційних повідомлень з Одещини. Штати. В установі працюють 5 лікарів, 4 середніх медичних працівника і інших 10,5 ставок. Якщо казати про атестацію, із 5 фахівців спеціалістів 3 мають вищу категорію зі спеціальності організація і управління охороною здоров'я. Основні показники діяльності. Якщо казати про статистику 2014 року, можна сказати, непосредственно у засобах, безпосередньо у засобах масової інформації, то статистика, загалом статистика така. Проведено круглих столів 48, прес-конференцій 101, прямих ефірів 14, інтернет-інформації 1203, відкритих розмов 16, брифінгів 15. Це тільки те, що роблять фахівці обласного центру здоров'я. Це не дані за всю територію. Не дані. Основна увага приділяється, як то кажуть, ми працюємо на перспективу. Який же перспективний план щодо розвитку обласної служби на 2015 рік? Санітарна просвітницька робота, яку традиційно виконують фахівці служби, складається з двох напрямків. Пропаганди медичних знань про здоровий спосіб життя, шляхи і методи збереження здоров'я, а також агітації населення в необхідності дотримання правил і методів здорового способу життя і профілактики хвороб. Тож, основні планові завдання служби на 2015 рік зосереджуватимуться довкола розширення потенційних можливостей санітарно-просвітницької роботи серед населення області і посилення впливу такої на людей різних вікових категорій.
Значна увага приділятиметься пріоритетності оздоровлення, фізичної культури, популяризації культури здоров'я, ранній діагностиці хвороб, просвітницькій роботі серед населення щодо вимог екологічних стандартів і норм, збільшенню тривалості життя громадян України. Що й виписано в розділі «Здоровий спосіб життя та громадське здоров'я» Коаліційної угоди Верховної Ради України 8-го скликання. Розроблений фахівцями Центру здоров'я комплекс заходів щодо цього включає перелік конкретних завдань і планів. Як от, оскільки державна політика в галузі медицини нині скерована на зміцнення первинної ланки медичної допомоги, увага фахівців служби буде зосереджена перш за все на налагодженні тісної співпраці з сімейними лікарями. Ну, на місцях дільничні лікарі, вже вони є в нас, та середнім медичним персоналом у районах області через надання спеціалістам методичних рекомендацій та добірок матеріалів з основ здорового способу життя для подальшого застосування таких у роботі. Адже завдання лікаря або іншого медичного працівника – прищепити населенню основи знань про здоровий спосіб життя, причини захворювань і сформувати переконання в необхідності проведення профілактичних заходів, які запобігають виникненню захворювань. Активізація роботи служби буде скерована на ефективну співпрацю з відповідальними за проведення санітарно-просвітницької роботи в медичних закладах обласного підпорядкування через освітні семінари, консультації, надання фахівцям методичних рекомендацій, методичних листів, розробок, добірок матеріалів тощо. Через обмін набутим досвідом на підготовку таких спеціалістів у районах, офіційне закріплення їх на посадах. Важливою складовою роботи стане співпраця з обласним лікарським товариством, пошук нових ефективних форм роботи з обласними позаштатними спеціалістами управління охорони здоров'я. Оновлення наочної агітації з основ здорового способу життя в медичних закладах області здійснюватиметься це через налагодження тісної співпраці з фондами та громадськими організаціями України, які мають відповідні запасники і можливості для друку та безоплатного поширення відповідної продукції на основі попередньо поданих заявок. Служба працюватиме на посилення інформаційного впливу населення на населення області через проведення постійного моніторингу інформаційних повідомлень у засобах масової інформації та їх аналізу, через активну роботу з міськими і районними засобами масової інформації, зокрема районними газетами, як найбільш авторитетним для місцевого населення джерелами інформації, а також з інтернет-ресурсами, які є доступними для населення і впливовими на конкретних територіях області. Що мається на увазі? Сайти міст, селищ, закладів освіти, соціальних служб, громадських організацій тощо. Для регулярного розміщення на них цікавої і доступної для сприйняття просвітницької інформації з основ здорового способу життя. У найближчих планах розробка анкети і проведення соціологічного опитування населення області, родин на предмет ставлення людей до власного здоров'я, доступності медичних послуг, кількісного та якісного користування такими послугами, ступінь довіри до праці лікаря тощо, фахівцями служби і відповідальними за санітарно-просвітницьку роботу в районах області буде опитано близько 500 родин, а також проаналізовано отримані результати. Соціологічне опитування здійснюватиметься згідно із письмовою заявкою громадської організації «Асоціація жіночих організацій Одеської області» для підготовки організації проєктної пропозиції на обласний конкурс соціальних проєктів. Велику увагу в роботі служби в 2015 році буде приділено поширенню серед населення області гігієнічних знань як системи прищеплення корисних навичок на основі знання
правил здорового способу життя та переконаності в необхідності їх дотримання. Зокрема, планується провести на території області масштабну акцію під спільним гаслом «Як важливо мити руки», до участі в якій будуть залучені дошкільнята, школярі, студенти, молоді батьки, які виховують маленьких дітей, а також люди старшого віку. Планується проведення тематичних уроків, видруки поширення тематичних агіток, підготовка низки статей в обласній періодиці, розміщення їх на доступних інтернет-ресурсах, підготовка і показ на обласних телеканалах спеціального освітнього ролика на завдану тематику, підготовка радіобесід та лекцій. Велика увага фахівців служби в 2015 році приділятиметься розширенню співпраці з громадськими організаціями області, статутна діяльність яких передбачає турботу про здоров'я населення. Зокрема, буде надана фахова підтримка на етапах підготовки та відповідний супровід при реалізації проєктів, підтриманих фінансово, як соціальне замовлення на рівні області, а також підтриманих вітчизняними та міжнародними фондами. З протидії ВІЛ-СНІДу, збереження репродуктивного здоров'я, виховання відповідального батьківства, відродження традицій донорства крові та її компонентів тощо. Хотіла, користуючись нагодою, хотіла повідомити вам. Ви знаєте, перелік знаменних дат ви знаєте, звісно, наїзусть. І хотіла повідомити, що 20 березня 2015 року була проведена, може хтось не знає або бачив в інтернеті, благочинна медична реабілітаційна програма. Вона була організована управлінням охорони здоров'я Одеської обласної державної адміністрації спільно з продюсером програми Алексом Гутмахером, Сполучені Штати Америки. Проєкт «Незабутня квітка». Чули, мабуть, і бачили вже афіші. Проєкт «Незабутня квітка» розпочався у 2007 році у Нью-Йорку. Співачка Квітка Цисик пішла з життя 29 березня 1998 року від раку грудей, не доживши 5 днів до свого 45-річчя. Тож його організатори, побувши в багатьох країнах світу, велику увагу приділяють просвітницькій роботі, скерованій на профілактику та лікування раку молочної залози, на підтримку жінок, які долають хворобу. Хочу сказать вам, что эта акция, вот эта вот благотворительная акция, проводилась в онкологическом диспансере, в нашем областном онкологическом диспансере на Неждановой 32. Выступили артисты, выступил сам непосредственно этот Алекс Гутмахер, который 20 лет тому назад, ему был вынесен приговор, он тоже был болен раком. И вот у него возникла дилемма, либо остаться здесь и умереть, либо все-таки воспользоваться тем, что была возможность поехать в Соединенные Штаты и выжить. И в знак благодарности врачам, которые его спасли, вот по всему миру, он уже побывал в 37 странах, он проводит эту акцию. Я вам говорю об этом потому, что начиная от с 4 апреля, у нас в Театре оперы и балета будет проходить концерт, посвященные Квитке Цисик. Он организатор этого концерта, благотворительный. Деньги пойдут нашему областному онкологическому диспансеру на приобретение медикаментов, на приобретение обладнания, оборудования. Так вот я говорю к тому, что мы в апреле будем проводить, несмотря ни на что, что уже проводили, что у нас была знаменательная дата, была такая, посвященная профилактике рака. Это было в феврале. Мы сейчас тоже будем проводить такую большущую акцию. Потом он поедет по другим нашим областям Украины. Но мы первые в Одессе будем проводить. Я рекомендую вам на местах тоже делать то же самое. Вы прекрасно знаете, что кроме того, что я вам назвала, на этой неделе вы проходил у нас всемирный тыждень, неделя,
глаукомы, борьбы с глаукомой, опять-таки, мы получили, к сожалению, только из 16 районов получили только ответы, все еще не прислали, посмотрите, пожалуйста, у себя внимательно и пришлите нам эту информацию, потому что она нам нужна для Министерства здравоохранения, мы должны отчитаться. И кроме всего прочего, вы помните и хорошо знаете, месячник борьбы с туберкулезом, 24-го был Всемирный день борьбы с туберкулезом, но месячник продолжается, не расслабляйтесь, пожалуйста, фтизиатры на местах работают, потому что у нас не очень хорошее положение, мягко скажем, по туберкулезу, поэтому мы всегда с вами должны быть на острие. И мы всегда должны доносить информацию, конечно, до нашего населения. А тем более сейчас, когда они не могут несытно поесть, когда такие зарплаты у нас, к сожалению, мизерные. Поэтому, словом, давайте будем пытаться каким-то образом уговаривать и лечить словом. Если есть вопросы, я с удовольствием вам отвечу. Я хочу поблагодарить моих коллег, которые сегодня приняли участие вне специалиста. Я считаю, что это бесценная информация, которую мы получили. Потому что где-то что-то смотреть – это поздно. Мы должны с вами знать, что можно нам сегодня делать, а чего нельзя. Потому что говорят, что предупрежден – значит вооружен. Правильно? Поэтому мы должны обладать этими знаниями с вами. И я, конечно, очень вам благодарна и жду вопросов. Здесь уже